вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Цієї доби в області сталося 5 пожеж у селі Рогачин Бережанського району. Загорівся житловий будинок. Вогонь знищив кімнату площею 30 квадратних метрів. Також пошкоджено покриття площею 10 квадратних метрів. У селі Щетівці Заліщицького району сталася пожежа у літній кухні, пошкоджено покриття будівлі. У селі Романівка Тернопільського району горів автомобіль ВАЗ. І також у селі Товсте Заліщицького району і у Заліщиках на вулиці Зелена горіло сміття. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, усі пожежі рятувальники погасили, жертв немає, наразі встановлюють матеріальні збитки. «440 разів за добу працівники швидкої виїжджали на виклики по області і 155 разів по місту. В основному люди звертались до лікарів через болі у серці і підвищену температуру тіла. Повідомлень про травмованих не надходило», – повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, загалом за ніч по місту госпіталізували 10 осіб. Сьогодні о 13:15 працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проведуть національний урок безпеки для учнів Тернопільської спеціалізованої школи першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, рятувальники ознайомлять дітей зі своєю професією і розкажуть про правила безпеки. Сьогодні працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області проведуть національний урок безпеки. Мета заходу – донести школярам молодших класів основні правила безпеки життєдіяльності. Запрошуємо усіх бажаючих взяти участь. Початок о 13:15. Під час даного заходу буде проведено багато різноманітних конкурсів. До дітей та молоді доведуть правила безпеки життєдіяльності. Рятувальники продемонструють свою техніку та можливості. А також кожен з бажаючих буде мати можливість погасити полум'я вогнегасником і ознайомитися з особливостями роботи пожежно-рятувальної служби. Сьогодні о 14 годині на центральному стадіоні Тернополя відбудеться футбольний матч чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів. Гратимуть тернопільська команда «Педуніверситет» і футбольний клуб із Чернівців «Університет». Про це нам повідомив тренер тернопільської команди Василь Івегеш. За його словами, це сьомий тур змагань. Відбудеться матч студентської ліги, це буде університет Чернівці і ФК Тернопіль. Це команда, яка зараз знаходиться на першому місці, хоча ми знаємо, що не набагато вони відстають від нашої Чернівці, де Чернівці цілий час є фаворитом і нашим конкурентом номер один. Я думаю, що буде цікава гра, тому що все напротяг всіх років ці команди практично участвують у чемпіонаті студентської ліги і запрошуємо болівників у стадіон. На події також будуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вранці туман, вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 98%. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря вранці коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла і ближче до обідньої пори сягатиме 7-9 градусів вище нуля. І за добу у Тернополі народилось 7 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 3 дітей – 2 дівчинки і 1 хлопчик. Про це нам повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві «Сонячний», на світ з'явилось 3 хлопчики і 1 дівчинка, розповіла медсестра Оксана Стефанська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Такі новини на цю ранкову пору. Наступний випуск новин на каналі ТТБ. Дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам вдалого дня і до зустрічі в ефірі.